дівчонки, яке поле пригоже. Молодці! Ой, роботи не почати край. Ось сьогодні і почнем дожинки. Да. Скільки дней зажинать это поле будем? Ходко справимся, Постараемся побыстрее. Добрый день, поле молодное. Добрый день, зерня буйное. Земелька мати, прими мой низкий поклон. Мати земелька, дай мне силу великую, каб мои ручки не болели, каб мои ножки не ямели, каб моя спинка не ныла, каб я усё поле завоевала, усё жито пожала. Дівчат, ти гляньте, а вон наші коси подоспели. Ай! Вітаю вас! А помога потрібна вам? Треба, заходьте до нас, коли ласка. Худшей, ми зараз вас упригожувати будемо. З Богом! Богом. Дівчата, поки хлопці починають
співали. Жанчинки далі працюємо. Ну, пошли працювати. Барашечек чорненький, чорненький, барашечек чорненький, чорненький. По столику котится, котится, по столику котится, котится. А нам горелки хочется, хочется, нам горелки хочется, хочется. Барашечка мыть будем, мыть будем, барашечка мыть будем, мыть будем. Горелочку петь будем, петь будем, горелочку петь будем, петь будем. Барашечка вымыли, вымыли, барашечка вымыли, вымыли. Горелочку выпили, выпили, горелочку выпили, выпили. А що були горілки, нема, бабоньки? Нема. Треба до хати, там що зосталося. Коли добре попрацюємо, то господар тоді не буде. Коли в нас уже засталося, то вельми довго. Ну, нажали 8 снопов в копну, а 9-ю наверх шапку накроем. Кап копна не замыкала, колоски эти спрячем, а наверх. Вот. Ось, як пригожа трималася. Боже, Бо вже попрацювали, не попрацювали, бабоньки. А давайте жанчинки упригоживать. Коли ласка. Нашу бабку. Сядеть голуб на добе, Дивуется бороде, дива, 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 дива. Чия это борода, уся медом улета, дива, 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 дива. Уся медом улета и блинами ушита, дива, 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 дива. То Степана борода, уся медом улета, дива, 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 дива. Уся медом улета и блинами ушита, дива, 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 дива. Ой, девчата, а что у нас сегодня ж дожинки? Дожинки. А где же это наш господар? Чему он не иде, плату нам за работу не несе? А і правда, бабоньки. Иди против нас. Господар, подходите, принимай нашу працу. Уважаемый господар, прийми од нас усіх наші праці дар. Постав його у хаті на куці, а нам поклади по червончику на подолі. Хоч на один потолок, і то буде. Ой, А я то не зарахуйте буду на свої. один потолок, що? Нашому господару заспіваємо. За тобою плату. А ми Своему Фаду чинили славу, а мы своему Фану чинили славу. Жито все пожали,
велике дякую вам. І низький вам поклон. Господар. Дякую. Дякую, великий. Ну Что, что, попрацевали бабоньки? Пора й домов. пора. Поле завоевали. Ну і ми, Что-то хлопці, все пойдем пожали. домой. Да. Пойдем. Дякую, господар. А песню будемо співати? Обов'язково, да, Обов'язково. сярпи Сярпи не забудьте. забудьте. А у нас сьогодні війна було. У нас сьогодні війна було. Усьо поле звоювало. Ой, усе жито пожало. Усе жито пожало. Ой, у снопи пов'язало. У снопи пов'язало. Ой, лопатки поставило. Ой, зняли поле мятёлкою. Пошли домой.